Мене звать Валера, а тебе? Марина? Ні? Оксана? Альона? А я зарядку по утрам делаю, у мене є гірі. Так що, Наташа ти? Оля. А в мене друга Коля звати. О! Верно ти, Валерія, хочеш конфетку? Ні? Не любиш? А ты хочешь конфетку? Нет, не любишь? Хорошая собака у вас. Штука евро, знаю. А я тоже буду разводить собаку. Да. А тебе как звать? Жулька? Булька? Может, Джульбарс? Мухтар? Нет? О, так у меня есть две. О, диви, що в мене є. В мене є котлетка, хочеш котлетку? Не хочеш? А ти хочеш котлетку? Ні, не хочеш? Ну, понятно. Обе сучки.